проінформовано чернівчан про висування на посаду секретаря міської ради кандидата, який в соціальних мережах виступав проти Майдану, підтримував бійців Беркуту, а президента України називав злочинцем. Це що є новітнім проявом демократії, шановні колеги. Фракція не буде підтримувати кандидатуру депутата Сєхова на цю посаду. Крім цього, хочу проінформувати громадськість про те, що в управлінні капітального будівництва обласної державної адміністрації, яку я очолюю з грудня місяця 2015 року, почали надходити запити з правоохоронних органів щодо надання копій документів на виконання робіт по окремим об'єктам, при цьому вказуючи номера неіснуючих кримінальних справ. Крім цього, з 29 грудня 2015 року Державна фінансова інспекція в Чернівецькій області також розпочала свою, будемо так казати, роботу в управлінні капітального будівництва. Вважаю, що всі ці дії є спробою тиску на мене, як на керівника фракції «Батьківщина» в міській раді. Дякую всім за увагу. Борега Юрій Іванович, будь ласка. Дякую. Не будете виступати? Ні. Шановні колеги,